От. І якщо можна, от ці, коли починається температура, це вже моя така лімфостаз на лівій руці після моєї хвороби, після того, як мені удалили лімфоузіл під мишкою. От тільки починається температура до 30, а в нас зараз тут цілий тиждень до 30 градусів. І що ви думали, в мене було багато неприємностей з цим лімфостазом. Я вже декілька років з ним борюся, а на сьогоднішній день я геройка, стукаю по дереву, тому що мені ця програма нашого НСП забрала ці висипання на руці, забрала ці отечність руки і так далі, і так далі. Чим я це все забирала? Я буквально гістаблок великими дозами по 6 капсул в день, подарку, верігон, готокола і оліва. Я собі зробила от таких 5 баночок, зразу ставлю, тільки відчуваю, що щось не то, і починаю. За тиждень у мене ці неприємності, які тільки почалися, вже проходять. От. А до того, звичайно, я дуже багато пила соканоні. От в кого є знайомі і в кого є такі проблеми, як лімфостаз, от соканоні буквально... Ну, я не знаю, 2 місяці по бутилці в тиждень. Отак. І ви побачите, який буде результат. Все, дякую.